Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сила спорту», мене звати Станіслав. 4 липня в Києві відбувся фестиваль «Strong Games» та чемпіонат України зі «Стронгмену». Було встановлено ряд рекордів. Про більшість з них ви побачите ексклюзивні інтерв'ю, коментарі та відео в нас на каналі. Тому підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, що ви цього ще не зробили. Серед всіх рекордів, які встановилися, була тяга однією рукою. Володимир Мойсей з Бердянська потягнув 250 кілограм. Крім самого відео рекорду, ми також записали і інтерв'ю з Володимиром про те, як він готувався до цього рекорду, як він відновлювався після травми, які його подальші плани та як змінились його показники після того, як він втратив руку. Дякую Федерації Стронгмену, а саме Сергію Комішку та Альоні Дьоміні за сприяння у зйомці та організацію подій. Було круто! Давайте підтримуємо атлета! Давай! Результатом задоволений, як все відбулося? Да, очень. Я рад і рад, в принципі, от класної організації, то, що от вони максимально мене так пригласили, підтримали. Те, що спершу говорили десь 11, 12, фактично вийшло в майже третій годині. Да. Наскільки це за вас погіршило умови, стан? Якщо чесно, от я рад, що зі мною була підтримка. Моя сім'я, жена, там, дочка за мене, мої друзі. І я якби це не замітив, але взагалі, звісно, устаєш, особливо, коли це все на вулиці. Звісно, я думаю, що якщо це було б вовремя, було б ефективніше. Но тим не менше, я рад. Це максимальний результат, який робив на тренуваннях в залі? Чи ні, був більше 255. Тобто, в принципі, я до 260 доходив. Вот. Наступний рекорд десь не забрав. Ідея, можливо, буде, але я зараз більше хочу, можна сказати, таку соціальну ветку підвести для діток з особливими можливостями, потребностями, точніше, щоб допомагати таким, тому що я цим вже давно займаюся, ще до аварії, займаюся допомогою таким дітям. І для мене важливо вселити в них цю впевненість. В Україні це рекорд. Так. А дивився, як там по світу, які там показники, щоб, можливо, побити? Я дивився, але інформації мало. Когда вот да, мне уже книга рекордов Украины дали данный диплом, они должны перепроверить, есть ли рекорд по миру. Возможно, нету. И возможно, даже будет так. А возможно, есть, и они же могут посодействовать, чтобы, например, полететь в ту или иную страну и сделать рекорд мира. Коротко расскажи про аварію, як це відбулося, які перші були там, що робити. Да. Я їхав, це було 2 мая, в 10 часов, я їхав з Бердянська в Запорожжя помогати парнишці, який вже 9 лет страдав від інвалідності, але все ніяк йому не могли допомогти в соціальних виплатах. Я захищаю права таких дітей. І я їхав, нічого не передвічало біди, сонечко, тепло, слухав музику. Скорость была где-то 120-110, и просто меня бьет в левую часть машины, бьет поток сильного ветра, и меня начало крутить по дороге. Я выкручивал, автомат выбил на ноль, но машина не останавливалась. И я еле выкрутил в квет, между двух деревьев хотел упасть. Но в этот момент, когда выкручивал, я увидел, как левая рука уже лежала у меня на колени. И я чуть-чуть испугался, но все равно выкрутил, но не смог между деревьями и ударился в дерево. И, к сожалению, еще больше перерубило. Рука вылетела с двери, разбила стекло. Висела на трицепсе. Я быстро пришел в себя, выбил двери. И люди начали останавливаться и оказывать мне помощь. И после чего я уже попал в больницу, но проблема, что 13 часов меня возили, не могли найти, куда мне лечь, и отвезли сразу в Черниговское ПГТ, а там, к сожалению,
ну, не могли дать такой помощи. С меня просто стекала кровь, а физраствор меня вливали. Там фотографии друзья сделали, которые приехали. Была миска, тряпка, как половая, и туда стекала моя кровь. А вот. И из-за этого, из-за такого большого времени, пришлось все-таки, ну, они не смогли пришить ее, потому что уже бы другие органы бы пострадали. Багатьох там якісь мінімальні травми чи щось в житті стається, вони здаються. Як да. не здатися? Ну, мене дуже сильно підтримувала сім'я, люди, яким я допомагав все це время. Ну і моя позиція, я чоловік віруючий. Я вірю, що є не просто там хто-то. Я просто, ну і плюс я ще психолог. И я просто начал задавать вопросы в другом направлении. Обычно такие люди говорят, почему со мной такое случилось? Через буквально дня 4-5 я сказал, для чего со мной так случилось? И когда я поменял вектор своего запроса, что-то начало происходить. И я увидел, как я еще лучше стал работать в своей сфере, развиваться. Тем самым меня это вдохновило идти дальше. А до аварии спортом занимался? Да, я мастер спорта. Да. До аварии какие максимальные показатели были? Что самое интересное, были меньше. У меня стадовая была 210. Вот. У меня был хороший жим, я до 200 жал. Вот. Присед за 200 у меня был. Вот. А становая была моя страшно нелюбимая. То сейчас у меня присед все равно остался хороший. Жим я уже вешаю гантельку, закручу и уже жму по 45 килограмм в каждой руке. Может даже и посоревнуюсь в жиме, только гантелями. Может быть. Вот. Но это, ну, это больше. Сейчас становая больше, чем была. А зараз як відбувається взагалі тренування, тренувальний режим, наскільки це часто в тиждень? Где-то тренируюсь, вот, до карантину я тренувався 4-5 разів в неділю. Вот. До аварії я тренувався 6 разів в неділю. Тобто у мене, грубо говоря, кожен день. Я кожен день тренувався. Я був більш рельєфний раніше, більш великий, об'ємний, венозний. Я хотів немножко в бодібілдинг пойти. Вот, поэтому приходилось много тренироваться. Ну и, соответственно, силовые. Сейчас 4 раза в неделю, иногда 5. Давай. Хорошо. 245 сейчас. Владимир, опять. Я, возможно, некорректное питание, але чи використовуєш ти протез якось, чи може думаєте? Да. У меня есть косметический, когда выезжаю, там, провожу лекции в тех или иных учебных заведениях, либо работаю, я его одеваю. Он такой, имитация как бы руки. Вот. Но мечтаю о крутом, классном бионике, который... Ну, я даже знаю, что в Штатах есть остеотиграция, врезание в кость, у меня кость сохранилась. И тогда, ну, эта рука, она может быть даже еще сильнее, чем моя сейчас правая. Вот, поэтому, конечно, хочется более электрический, классный, но пока есть обычный. Три короткі поради людям, які постійно не говорять грубо, ниють і всім незадоволені. Все їм не так, все да. Що заважає. Знаєте, я очень часто слышу такое, но я бы сказал бы так. Мы должны в себя включить не даже просто якісь три поради или п'ять, или більше, а вот понять смысл. Вот когда человек обретает смысл, и у него есть какие-то ценности, ради чего я просыпаюсь, ради чего я это делаю, когда ты задашь себе этот вопрос, ты сможешь поднять и больше вес, ты можешь и устроиться на хорошую работу, и закончить нормальное учебное заведение, и развиваться. Ради чего я это делаю? Я себе каждый день задаю вопрос, ради чего я это делаю? Мой выступ был ради таких людей. Поэтому это не было ради меня, было ради них. Поэтому я это и сделал.